Володимир Рудківський БУхтик з тихого затону. ЧАСТИНА 4. СТАРІ ПРИЯТЕЛІ з тієї хвилини, як бухтик подався на розвідку до лісового санаторію, господар затону не міг знайти собі місця. Він безупину плавав уподовж берега і щомиті визирав з води, аби побачити. Повертається його син чи ні, і знову плавав, плавав. Ну чого б це я так побивалася, не витримала стара верба, коли господар затонув, либонь, в соте, пропливав повз неї. Тепер вже нічим не зарадиш, залишається лише чекати. Старезна верба розмовляла з водяником лише в тих випадках, коли нікого сторонніх не було поруч. Барбула втомлено присів біля неї. Скосив погляд на коріння, що стирчало над поверхнею води, і відчув легкий біль всередині. Підводне коріння він як умів скріпив річковим намулом, а ось це надводне, навіть бухтик не знав, яким чином його можна зміцнити. Навіть старий приятель, господар навколишніх лісів Даваня, не міг нічого порадити. Легко тобі так говорити, не побивайся! З докором сказав барбула. А як же мені не побиватися? Це ж єдиний мій син. Ет, і приспічило Давані саме в цей час податися до чужого лісу. Ет. Барбула завжди промовляв ет, коли почував себе кепсько. Мусиш сподіватися на краще, порадила верба, і в цю мить з глибини лісу долетіло. «Ку-ку!» і трохи згодом. Няв-няв. Даваня, коли йому кортіло зустрітися з старим приятелем, завжди викликав його в такий спосіб. Господар затону стрепенувся і почав пильно придивлятися до самітнього берестка, котрий стояв трохи вище за течією. Вони завжди зустрічалися біля цього дерева, а нявкання, без сумніву, долітало саме звідтіля. Нарешті вихопилося у барбули. Нарешті Даваня повернувся. Може, хоч він щось порадить. І старий водяник стрімголов кинувся на поклик свого щирого приятеля. А тим часом Даваня розходився що є духу. «Ку-ку! няв, Гав-гав!» кликав він барбулу голосами всіх відомих йому птахів та звірів. «Му-у-у!» Дуже легко засвоював давання все, що йому лише доводилося чути чи бачити. Нещодавно він навіть похвалявся перед Барбулою, що от от навчиться людської грамоти. Він нібито підібрав поблизу лісової дороги надзвичайно цікаву книжку з малюнками, лишилося хіба дізнатися, що в ній написано. Я ось, дочки!» – вигукнув барбула, випірнувши поруч з берестком. Ось де я, бачиш, а тебе де стільки часу носило. Проте господар лісу з'явитися на очі чи бодай відповісти не поспішав. Замість свого приятеля барбула угледів лише сучок, що, ніби павук по павутинці, легко ковзнув по стовбуру до нижньої гілляки. Опинившись на ній, той сучок застиг на мить, затим почав швидко виростати в усі боки. Спочатку з'явилися чотири сучечки, Два вгорі, два внизу. Нижні відростали куди швидше, ніж верхні, то були прудкі ноги лісового господаря. Вправно, ох, і вправно у нього все виходить. в захваті подумав Барбула, спостерігаючи за стрімким перевтіленням свого приятеля. І де тільки навчився він цьому? Самому Барбулі так і не довелося осягнути премудростей всіляких перевтілень. Хіба що та й то з неймовірними зусиллями перетворювався він на такі кошлаті, безформні водорості, що плюнути хотілося, дивлячись на них. А в горішній частині сучка, між іншим, почали вже вирізуватися тверді сухенькі плечі. Жилава шия, нарешті з'явилася голова з густими зморшками і хитрими, усміхненими очицями. «Ось і я!» Оголосив давання і усівся верхи на гіляку. Проте тут же, ніби схаменувшись, зірвався на ноги і обіг навколо стовбура. Барбула мимоволі розтягнув рота до вух. Такою вже непосидючою істотою був його древній приятель. Нікому ні разу не довелося побачити непорушного даваню. Ось він, я. повторив Даваня, вигулькнувши з іншого боку стовбура. Аби ти тільки знав, скільки в мене новин. Чекай, що це з тобою, невже ти не радий мені? Тобі я завжди радий, відказав Барбула. Тільки тут таке щойно трапилося. Слухай но, ну, ти мені друг. Даваня почав стрибати на одній ніжці, за тим на іншій. Ти що сумніваєшся в цьому? Тоді прошу тебе зробити одну послугу. Треба негайно дістатися до сано... са... санаторію. Треба дізнатися, чи не трапилося чогось з бухтиком. А він що, там хіба? Там, і давно пора йому повернутися звідчиля. Чого ж його туди понесло? Е, так ти, виявляється, нічого не знаєш, здогадався Барбула. Тоді слухай. Новина була настільки цікавою, що давання кілька секунд не ворушився. Потім вигукнув гопля і спритно перестрибнув на іншу гілку. Гаразд, я зараз же вирушаю до того санаторію. Ось тільки якого вигляду я приберу перед тамтешніми мешканцями. Ану, барбуло мерщій заплющуть очі, тільки цур не піддивлятися. Барбула слухняно замружився, а коли знову розплющив очі, давані на дереві вже й сліду не було, лише над піщаним береговим урвищем самітно стояла пишна квітка. Барбула уважно розглядався на всі боки. Даремно, давані ніде не було. Тоді він запитав Ти куди подівся? Тут я, тут, прошелестіла Квітка. Ось він я. При тих словах квітка плавно злетіла в повітря і перетворилася на метелика. А коли він підлетів до гілки, на котрій щойно крутився даваня, то вже був не метелик чи квітка, а справжнісінький пугач. Може, стати оленем чи вовком, повівши очима в бік водяника, сказав Пугач. Тільки тоді всі діти збіжаться дивитися на мене, і я ні про що не дізнаюся. Можна напустити в очі туману. Ні, все ж таки найкраще, мабуть, стати скромною квіткою. Тоді нікому з дітей в голову не прийде зацікавитися мною, і я зможу безборонно дізнатися геть про все. Бувай здоровий, барбуло, і не хвилюйся. Твій друг зробить все, що може. Пугач плавно відокремився від гілки і безшумно полетів у бік лісового санаторію. На озлісці давання вирішив присісти на найвище дерево, аби трохи огледітися і вирішити, як йому бути далі. І тут він загледів бухтика, котрий щодуху мчав від санаторію до річки. Його голова була щільно закутана рушником, і від того син Барбули. Більше скидався на ведмежатко, в котрого розболілися зуби. Бухтику, спинись. вигукнув господар лісу, коли той порівнявся з ним. Що це тобі напнули на голову? Бухтик не зупинився, він лише махнув рукою і помчав своєю дорогою далі. Дивно, збентежено пробурмотів давання. Нічого не розумію, а тому, тому мушу побувати там. Квітка, що накивала п'ятами, і напевно розвідниці закінчилися б для давання Щасливо, коли б не Відько Капустін та його основний суперник по драмгуртку Васько Миколаєнко. Вони саме поверталися з чергової репетиції і від нічого робити, затіяли суперечку про те, хто з них знає більше всіляких незвичайних історій та випадків. А ще є літаючі тарілочки, говорив Васько. Пхе. презирливо відгукнувся на те Вітько. Про це нині кожній курці відомо, а я, коли хочеш знати, на власні очі бачив фотографію слідів снігової людини. Тих слідів я можу тобі зробити, скільки завгодно, не здавався Васько. А от чи відомо тобі, що в Англії незабаром впіймають до історичне страховисько? В озері Лохнес, уточнив Капустін. Коли його піймають, то назвуть Васьком Миколаєнком». Як дам», – зауважив Васько. Проте Вітько не звернув на ці слова ніякої уваги. А чи відомо тобі, що квіти такі живі істоти, як і ми, люди, запитав він. Цього Васько не знав і тому промовчав. Брешеш, нарешті виказав він свою особисту думку. Було б перед ким. Я тобі навіть журнал можу показати, де про це написано. Розумієш, нещодавно вчені з однієї країни вирішили дізнатися, можуть квіти щось відчувати чи не можуть. Вони обрали для досліду найкращу квітку. Одні вчені поливали її, просапували навколо, зривали прив'ялі листочки, а інші, навпаки, кололи квітку голками, щепали її і взагалі всіляко збиткувалися над нею. І через місяць всі завважили, що коли до квітки підходили вчені, котрі доглядали за нею, квітка прямо на очах розквітала. А коли з'являлися ті, хто її мучив, квітка негайно зіщулювалася. Ну, що ти на це скажеш? Васько стенув плечима. Мало що може бути, треба перевірити. Довго шукати їм не довелося, обабіч доріжки. Вони вгледіли самітню квітку з пишними пелюстками. Вона так і просилася, аби над нею провели дослід. Щось я цієї квітки раніше не бачив, зауважив Васько. Відькові також здалося, ніби цієї квітки не було, коли вони йшли на репетицію. Проте вголос сказав мало чого ти не бачив. Ану, гайда, за відрами. Хлопці наввипередки побігли до спального корпусу. Через хвилину, відсапуючись, вони з повними відрами повернулися назад. Вода двома щедрими струмками полилася на квітку. Відько спорожнив піввідра і запитав Ну, як, бачиш? Ні, відказав Васько. «Дурниця це все. Лище. Спорожнивши відра, хлопці присіли на навпочіпки і стали пильно придивлятися до квітки. Цієї хвилини налетів легенький вітерець. І квітка ледь помітно поворухнулася. Бачиш, вона дякує нам, урочисто проголосив Вітько. А я що тобі казав, га? На цей раз Васько змовчав, а коли вітерець налетів знову, він схвильовано зауважив Мені здається, що Квітка прихилилася до мене. І нагнувся ще нижче, аби пересвідчитися в тому, що квітка заприятелювала більше з ним, аніж з капустіним. Стане вона до тебе прихилятися, пирхнув Відько. Теж мені цяця ця велика, ну від сонця, а то придавиш ненароком. І він штовхнув суперника в плече. Той втратив рівновагу і полетів догори дригом, але тут же скочив на ноги. Чого ж Думаєш, я так не вмію, га? Через хвилину обидва дослідники забули про свій дослід і покотилися по траві, підминаючи під собою все, що тільки траплялося на їхньому шляху. Нарешті Васько осідлав свого супротивника і запитав Ну, то як, будеш штовхатися?» Відпусти. сердито пручався під ним Вітько. Я ж це зробив тому, аби ти не прим'яв квітку. Згадавши про неї, Васько квапливо піднявся і озирнувся. Проте квітки не було ніде. Лише невеличка калюжа все ще виблискувала під сонцем. На всяк випадок хлопці підняли свої відра і подивилися під ними, але й там не було нічого цікавого вони отетеріло витріщилися один на одного. Куди це вона поділася? запитав Васько. А в цю хвилину самотня і пишна квітка щодуху кивала п'ятами, якщо лише у квіток є п'яти. В напрямку до лісу, подалі від санаторію. Зупинилася вона лише в неходженні гущавині і одразу ж перетворилася на лісовика даваню. «От так історія. ошелешено приказував він, мацаючи боки і струшуючи з себе краплини води. Ну, зачекайте, я ж вас. Проте тут же зупинив себе ні. Нічого поганого я їм не зроблю. Вони ж не від злості таке втнули. Вони ж для мого здоров'я старалися. Вони ж подумали, що я не лісовик, а справжнісінька квітка. Біля джерела. Лісова річка брала свій початок з маленького джерельця. Прозорим дзвінким струмочком квапливо бігла вона через веселі. Всіяні квітами галявини, з розгону пірнала під замшіле каміння і струхлявілі дерева, і знову з безтурботним дзюрчанням поспішала все далі і далі. По дорозі вона зустрічалася з іншими річечками та струмками і, врешті-решт, перетворювалася в глибоку, повноводну річку. По цій річці стрімко пролітали білосніжні ракети. Пропливали красені теплоходи, невтомно снували баржі трудівниці. І все ж ця могутня ріка брала свій початок з крихітного джерельця, захованого в глибині лісової гущавини. Біля цього джерельця, самісінького ранку, поралася маленька русалка чара. Вона підбирала з дна шматочки кори, камінці, глицю, старе листя. То була її робота. Щодня припливала сюди чара, без неї джерельце вже давно засмітилося б, здичавіло, і, може, не стало б тоді великої і могутньої річки. Вода в джерелі завжди була прозорою і такою холодною, що у маленької русалки мерзли пальці. Тоді вона вибиралася на затінений берег і притискувала свої долоньки до каміння. Що вже встигло нагрітися під сонцем, і знову поверталася до свого джерела. Разом з чарою за джерельцем повинна була наглядати і її старша сестра Омаша, проте вона й сама вже забула, коли востаннє вибирала з нього камінці й кору. Тут і одній робити нічого, пояснювала вона молодшій сестриці, затим солодко позіхала і вкладалася на лужку біля джерельця. Або надовго щезала в якихось своїх справах. Сьогодні о Маші теж не було. Вона сказала, що на неї чекає щука зубатка. Ну і що з того, що вона полює у забороненому місці, виправдовувалася Омаша, коли її дорікали дружбою з хижаком. Зате з нею весело, і все ж чара мало коли працювала на самотині. Нарідко до молодшої сестри припливав бухтик інколи забігав давання. А сьогодні на купині біля джерельця сиділа квакуша примудра. Спритні в тебе руки, ох, і спритніш! хвалила вона маленьку русалку. А ще обережні, турботливі, подумала і додала. І душа в тебе чудова, не те, що в омаші. «Звідкиля тобі відомо, в кого яка душа? не відриваючись від праці, запитала чара. Квакуша примудра в задумі пожувала губами, це кожному витко, особливо в свято повного місяця, тоді всі ваші ніби просвітлюються зсередини, точнісінько, як це джерельце, а в Омаші неначе камінь тьмяніє в грудях, а то має означати, що в неї недобра душа, невірна і немає в ній ні крапелине ні жалюче співчуття. Ти помиляєшся, чара стала на захист твоєї сестри. Вона нікому нічого поганого не робить. Квакуша знову пожувала губами. Через свою довірливість ти багато чого не помічаєш. Не бачиш, як її побоюються всі, хто проживає в затоні. Навіть барбула, твій батько, і той не наважується довго сперечатися з нею. А вже щодо нас. Жаб та риб, на одну сотню дрижаків ловимо ми, коли вона пропливає повз нас. Розбійниця вона, от хто. Жодної і кринки не пропустить. Коли не з'їсть, то розтопче. При цих словах квакуша підняла голову і прислухалася. Повертається, сестра твоя, квакнула вона і стрибнула у воду. Що ж? Попливу я краще до своїх внуків, бачити її не хочу. Квакуша, як завжди, не помилилася, не встигла чара випростатися, як на звивені річки з'явилася Омаша. Що вона вміла чудово робити, так це плавати. Глянь но, ну, що я роздобула, ще здалеку загукала вона. Ось, бачиш, чудова річ, правда? На одному з Омашаних пальців виблискувала обручка з коштовним камінцем. Таких обручок ще ні в кого з наших немає, хвалилася Омаша. Хтось із людей впустив її у воду, а Зубатка знайшла і подарувала мені. А я їй за це. Зубатка попрохала, аби Омаша сповіщала її, коли і на який час барбула іде із затону. А вже вона, зубатка, знає, чим зайнятися у його відсутність. Омаша хотіла розповісти про це молодшій сестричці, та вчасно схаменулася навіщо? Ще скаже кому не слід, а тоді клопоту не оберешся. Взагалі, це подарунок від чистого серця, якомога байдужіше пояснила старша сестра. А ще зубатка пообіцяла трохи згодом подарувати мені чарівну паличку. Називається вона Фарба для Вій. Її теж впустили у воду. Варто лише цією паличкою провести під очима, як в ту ж мить стаєш мальованою красуною. а я їй за це взагалі це також буде подарунок від чистого серця. А Маша ще раз помилувалася обручкою. Потому причепливо оглянула джерельце і перевела погляд на сонце. Мабуть, пора нам з тобою і відпочити, вирішила вона, а то я признатися добряче таки втомилася. Хоча по ній цього не було видно. Старша сестра першою кинулася в бистрину і попливла вниз за течією. Чара ледве встигала за нею. Покажу цю обручку бухтикові. Не вгавала Омаша. І батькові покажу. Хай бачать, що мені дарують сторонні істоти. І нехай їм соромно стане. На одному з поворотів річечка сповільнила свій біг і заведнівся за тон, де мешкали водяники. Дрібні хвилі м'яко билися в піщаний берег. На глибині ледь погойдувались водяні лілії. Під цими ліліями. На світлому, чистому пагоркові стояв будиночок сестер. Навколо затону панувала тиша і спокій. Все ніби заснуло. Навіть невгамовне листя і те, немов би підкорилося непорушній і солодкій полудневій дрімоті. На березі, з того боку, де знаходився лісовий санаторій, гуляло кілька хлопчиків і дівчаток. Омаша насупила чоло, коли побачила їх. Не подобаються мені ці діти, промовила вона. Від них лише одні неприємності, та й зубадка також думки про них. А тих двох, що сплюндрували мій город, я просто ненавиджу. Ох, хай тільки вони мені попадуться. На мить її обличчя стало таким хижим, що чара мимоволі здригнулася. Воно чимось нагадувало вираз щучої морди, коли вона настигала здобич. Несподівано з боку дитячого садка долетів багатоголосий вереск мальків. А вони чого розходилися? незадоволено запитала Омаша. За цього вереску ніколи не можна спокійно відпочити. Чара прислухалася. Здається, щось трапилося з зубаткою», – сказала вона. Чуєш, як вони кричать? Зубатка, так їй і треба. О, моя блискуча паличка. не своїм голосом заголосила Омаша і кинулася на вереск мальків. Сергійку, а ти бачив чару чи Омашу? запитала раптом Оля. Коли б ти знав, як мені хотілося подивитися на них, особливо на чару. Я знайомий лише з Бухтиком, відповів Сергійко. А русалок можна бачити лише під час їхнього свята повного місяця. Про це мені розповів бухтик. А зараз хочеш послухати про те, що трапилося із Зубаткою? Рибалки. Барбула майже самісінького ранку сидів перед дзеркалом і милувався своїм відображенням. Гарним, дуже гарним було відображення у господаря затону. А що вже жваве? А що вже прудке? Не встигнеш язика йому показати, як воно у відповідь тут же показувало свого, не встигнеш посміхнутися до нього, а у відображення рот аж до вух розтягувався від сміху? Все життя милувався б ним. Зрозуміло, що за таким приємним заняттям Барбула не одразу звернув увагу на стукіт і метушню під дверима. Хто там ще? незадоволено запитав він. Це ми, одразу пропищало кілька тоненьких голосочків. Це ми, карасики, рятуйте нас! Барбула поспіхом притулив дзеркало до старого чобота і вилетів в житла. На мить він замружився від сліпучого сонячного світла, що пронизувало за тон до самісінького дна. А коли знову розплющив очі, то побачив, що на просторій галявині перед дверима його помешкання. Зібрався досить такий величенький натовп нажаханих чимось малюків. Щось трапилося? запитав барбула. Чи знову припливла зубатка? Ні, пропищав найменшенький серед тих, що зібралися. Але це ще страшніше, ніж зубатка. Так вже смикається, так вже звивається. Може, воно також хоче нас спіймати?» Зараз ми розберемося що до чого. Відказав Барбула. По дорозі мальки на випередки розповіли йому про те, що на березі поруч з дитячим садком розташувалися двоє людей і почали закидати до затону невідомих страховидл на ниточках, які шалено звивалися, і в них мальків просто душа сховалася в хвостиках, коли вони побачили таке. Барбула заспішив. Він одразу здогадався, з чим прийшли сюди люди і як називаються ті страховидла. Не могли собі пошукати іншого місця, неприязно подумав господар затону про рибалок. Хоча б уже всілися там, де полює зубатка, лише мальків наполохають. Проте, коли він побачив, що на березі сиділи Сергійко і Вітько, його досада поступилася місцем перед веселою нетерпеливістю. Добре, що прийшли саме вони, подумав барбула і посміхнувся. Зараз я вам доведу, що не лише люди можуть грати в різні ігри. Зараз я з ними розрахуюся за того мотузка. Біля риболовних гачків вже зібралися всі мальки затону. Вони з остроком снували ближче до рятівного очерету і не зводили круглих оченят з небачених ще страховиськ. Котрі насправді були беззахисними дощовими черв'ячками. Перед мальками, гордовито настовбурчивши плавці, хизувався трохи старший за віком карасик. Ет ви, зневажливо проголошував він. Дрібнота зелена, теж мені знайшли кого страхатися. Зовсім недавно цей карасик був таким же мальком, як і всі, хто тут зібрався, але це не заважало йому поводитися серед своїх молодших братиків і сестричок. Точнісінько так, як поводиться, наприклад, першокласник у дитячому садку. Чи знаєте ви, скільки я в своєму житті переплив океанів і всіляких морів? безсоромно вихвалявся він, хоча насправді ні разу не покидав своєї малесенької лісової річечки. Які урагани на мене налітали, які шторми. Ет, що ви в цьому розумієте, малявки! На хвилину малеча забула про існування страховидел і не зводила захоплених поглядів з цього звитяжця. Чи знаєте ви, що я одного разу трохи не побився з самою зубаткою? брехав Карасик далі. А це мені тьфу та й годі. Ось подивіться, як я зараз розправлюся з цими пуцвіріньками». Зупинись. крикнув йому барбула. Проте було вже пізно. Карасик хоробро кинувся на черв'яка, вудочку злегка повело вбік. Тягни. заволав Вітько. Хіба не бачиш клює? Малюсінький Карасик довжиною з мізинець описав в повітрі стріблясту дугу і впав поруч з рибалками. Оце так акула!» Розреготався Відько, хоча в душі страшенно заздрив своєму товаришеві. То що я кажу, кашалот може збігати за вантажною машиною? Сергійко на те нічого не відповів. Він наживив вудочку і знову закинув її в річку. З несподіванки малюки заціпеніли. З роззявленими ротиками вони втупилися вгору, куди тільки норвонувся їхній хоробрий старший братик. Вони не могли зрозуміти, що з ним сталося. Доки вони роздумували над цим, гачок з черв'ячком з'явився знову, проте карасика на ньому вже не було. Дядю Барбула, ви не знаєте, куди зник наш братик? запищали малюки. Може, він зараз ганяється за іншими страховиськами? Він у нас дуже, дуже хоробрий, вірно? Невже й ми будемо такими хоробрими, га? Ваш брат дурненький хвалько, а не сміливець, відповів їм барбула. Тільки но він постраждав і постраждав тому, що тікав з моїх уроків. Поблизу від них ледь ледь похитнулися водорості, і з'явилася хижа пащека розбійниці зубатки. Жадібні очі злодійки втопилися і вже не могли відірватися від черв'ячків. Що борсалися на своїх гачках. Я вже вам казав, що люди понад усе люблять смакувати рибою, продовжував господар затону. Зубатку він не помічав, але піймати будь-кого з вас не так вже й легко, тому й зрозуміло, що люди змушені вдаватися до всіляких хитрощів насадять, наприклад, на гострий металевий гачок щось смачне і привабливе, і закидають його в річку. І всілякі дурники на кшталт вашого братика обов'язково ловляться на цю нехитру принаду. А тепер, коли ми вже всі зібралися, я вам дещо покажу. Барбула відламав невеличкий корінець від корча і штовхнув ним черв'ячка. Той погойднувся і. Клює! вигукнув Сергійко. Тягни! Відько з усіх сил смикнув вудочку. Проте на гачкові, окрім черв'ячка, нічого не було. І навіщо так репетувати? незадоволено пробурчав Вітько. Треба було зачекати, поки вона не проковтне наживку. Ех, така рибина була, така рибина, ледве вудочку з рук не вирвала. Барбула втішено посміхнувся, дивлячись на розчароване обличчя Капустіна. От бачите. Сказав він малькам після того, коли гачок знову опустився під воду. Варто цьому черв'ячку хоч трішки погойднутися, як рибалка в ту ж мить висмикує його з води. Отже, коли вам надто вже забагнеться поласувати ним, потрібно дуже й дуже обережно відкушувати принаду малесенькими шматочками. Ану, ти й ти. Господар Затону вказав на двох мальків зробіть так, як я вас тільки навчив. Підштовхуючи один одного, мальки нерішуче підпливли до риболовних гачків і відкусили по крихітному шматочку. Гачки навіть не гойднулися, замість того, дуже захиталися в водорості за забарбуленою спиною. Проте в ту хвилину загальна увага була прикута лише до гачків. Молодці, добре, дуже добре! похвалив барбула перших сміливців. Отож, ви пересвідчилися в тому, що з будь-якого становища можна знайти вихід. Треба лише дотримуватися необхідної обережності. Так, так, обережність перед усім!» Повторіть, що я вам сказав, обережність перед усім!» Хором проспівали мальки. Ще раз обережність перед усім!» Гаразд, Сказав барбула, а тепер можете поласувати цими черв'ячками. І тут зубатка не витримала. Ні, це моє! заволала вона і кулею вилетіла із водоростів. Моє. Вудлище раптом смикнуло з такою силою. Що воно ледве не вилетіло з вітькових рук. Клює, зарепетував він, сірий допоможи! Через хвилину на траві, клацаючи гострими, мов лезо бритви зубами, стрибала величезна щука і косувала на закляклих з подиву друзів злими вибалушеними очицями. Оце так щука. тільки спромігся сказати Вітько. Зустрічати щасливих рибалок вибіг весь санаторій. Навіть Оля, якій Микола Володимирович вже дозволив підніматися з ліжка, підійшла до вікна. А Вітько, надутий, немов першотравнева повітряна кулька, урочисто йшов по доріжці з щукою в руках. Коли Сергійко через деякий час завітав до Олі, дівчинка запитала це часом на зубатка?» Вона, підтвердив Сергійко. Здоровена щука, еге ж? Ще пак, згодилася Оля. Тепер, напевно, в затоні буде тиша й спокій. Вона трохи помовчала і додала. І все ж мені здається, що Вітя трохи задавака. Сергійко мимоволі посміхнувся. Точнісінько такі ж слова казав зовсім нещодавно про Олю і Вітько. Ти помиляєшся, заперечив він. Ти дуже помиляєшся. Прийде час, і я тобі про все розповім. Кінець четвертої частини. Далі буде. Чекаю на ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!